10 днів на підтвердження участі в додатковій сесії спрощеного ЗНО. 8 липня розпочався перший етап підтвердження участі в додатковій сесії національного мультипредметного тестування. Реєстрація необхідна для того, аби вступники могли вказати регіон чи країну, де складатимуть спрощене ЗНО під час додаткової сесії. Підтвердити участь на інформаційній сторінці необхідно до 18 липня, повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Нагадаємо, додаткова сесія національного мультипредметного тестування відбудеться з 16 по 20 серпня.